Гучна неділя у російському Сочі. Під прицілом був місцевий аеродром. У мережі росіяни активно ділилися відео. Потрапив у кадр і момент прильоту. Російське литовище через вимушену бавовну закрили. Майже півтора десятка рейсів скасували. Всі самоліти стоять на стоянках. Ще ні один не сіл і не взлетів. Даже не готовиться. Значит, что-то произошло, наверное, взрыв, наверное, в воздухе был. У Міноборони ворога збрехали, що всі дрони буцімто збили. Видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела у розвідці пише, українські безпілотники влучили по стоянці російських вертольотів біля Адлера в російському Сочі. Як повідомляє ЗМІ, за операцією стоїть ГУР Міноборони України. Жень, привіт. Зараз був п***ц. Я проснулась, підскочила з кровати від взриву, і ребенок мой, все у мене на вертольотній площадці напротив моєго дому упав безпілотник, взорвався. Но он по вертолетам не попал, он мимо. Валяются осколки, я вижу. Страшно было, трындец. Але згодом естафету прильотів на російські об'єкти перейняв і Смоленськ. Місцеві повідомляли щонайменше про 5 дронів, які безуспішно намагалися збити зі стрілецької зброї. А мешканці ділилися емоціями від побаченого. Літають просто, сука, по кругу, блядь. Кому, як позвонити? Полиция. Вот он летает, понимаешь ты? Куда он летит? Что, у него энергия закончилась? Он падает, что ли? Что это? Ой, упал. На Солдатское озеро. Будет какой-то бабах или он просто упал? Что он туда? Да ладно. Или они его посадили просто на озеро? Місцеві чули вибухи поблизу авіазаводу. А в телеграм-каналах пишуть, безпілотник атакував Смоленський авіазавод, що входить до державної російської корпорації «Тактичне російське озброєння». Водночас місцеві посіпаки Путіна збрехали, що всі дрони подавили засоби радіоелектронної боротьби. В день у неділю окупаційна так звана влада Криму повідомила про вибухи в Джанкої. Ставленик Путіна Аксьонов поскаржився на ракету, яку нібито збили. Центр національного спротиву повідомляє, окупанти перекидають додаткові засоби ППО до Сімферополя. А ще триває будівництво оборонних споруд, так званих зубів дракона. Тим часом українські військові на іншому напрямку успішно відбивають атаки ворога. А деякі з окупантів вже й самі демілітаризувалися. ПВК «Вагнер» знищено, і про відновлення цієї бойової сили Путіна вже не йдеться, кажуть у східному угрупованні військ. «Вагнер» знищено, і вже жодного «Вагнера» не існує. Це залишки від тих недобитків, які залишилися ще після того, як «Вагнер» був розбитий наприкінці цієї весни. На початку літа. Звичайно, що більша половина цих військових злочинців, вбивців, вона після розформування їхніх таборів в Білорусі, хтось відправився в Африку, хтось відправився додому, а хтось приїхав вмерти в українській землі. Але це досить поодинокі випадки. Там ми фіксуємо декілька буквально таких, що вони приходять на якісь керівні інструкторські посади, але жодного тактичного
тактичної загрози вони вже більше не несуть і не будуть нести. Уже майже 280 тисяч російських окупантів ліквідували наші військові, завдаючи ударів із землі і з повітря. Пілоти військових гелікоптерів розповіли, як працюють по живій силі супротивника і як ризикують у бою. Вчора був дуже складний виліт. Нас вимушено підсаджували в полі 4 рази. По наших бортах були здійснені пуски ракет, керованих авіабомб. І вчорашній виліт – це один виліт, який мені найбільше було страшно, найбільше адреналіну я отримав за цей. Ну, але під кінець дуже велике задоволення, що ціль була уражена. На низькій висоті є небезпека в тому, що є стовпи, лінії електропередачі, яких можна зачепити. І треба бути дуже уважними, щоб їх оминати. А ще поділилися, на яку техніку очікують від країн-партнерок. Хотілося б, звичайно, отримувати це американську техніку. Наприклад, такий гелікоптер, як Black Hawk. А чим він ефективніший? Він новіший, сильніший. До нього чіпляється набагато краще озброєння, щоб завдавати максимальних втрат ворогу. Ганна Рибалка, 5 канал. Війна до нового року, нового 2025-го. Про такі не надто оптимістичні прогнози, які висуває низка західних експертів, йдеться у новому матеріалі від CNN. Кажуть, дедалі більше аналітиків і високопосадовців у США та Європі схиляються до того, що Україні доведеться увійти у фазу затяжного протистояння. І новий критичний пік у ньому може настати навесні, коли ЗСУ вже отримують винищувачі F-16 та накопичать достатні запаси крилатих і потенційно ще не наданих нових ракет «Атакамс». Але прогнози – річ плинна. І поза будь-яким часовим плануванням, експерти наголошують, що військова допомога Україні не має припинятися, а навпаки – лише зрости. Адже у війні на виснаження силам оборони треба буде виснажити росіян, що переважають за кількістю. І наші бійці не зупиняють покрокові роботи зі знищення ворога. За минулий тиждень на Таврійській напрямку визволено ще 4 квадратних кілометри території. Якщо говорити про зону відповідальності Софтавія, то противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Авдіївки. Крім того, наші воїни досить жорстко відбили атаки ворога в районах Кераміка, Степового та Первомайського на Донеччині. 11 невдалих атак ворог провів в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Така ж ситуація для ворога склалася в напрямку Старомайорського. Якщо говорити про Запорізький напрямок, то там ворог намагався відновити втрачені положення в районах Новодарівки та Вербового. Успіху не мав. І який вигляд мають наслідки цих російських атак, бачать і показують наші бійці. Є така от наступна опита під техніка. БТР, БМП, ще одна. Десь ржаві згоріла броня окупантів, а десь більше не повернуться за штурвал штурмовиків російські пілоти. У телеграм-каналах поширилася інформація про ворожого льотчика, який під час нещодавньої відпустки з родиною в Об'єднаних Арабських Еміратах добровільно прийшов до посольства США, заявив, що не повернеться на московські болота і запропонував американцям співпрацю. Я думаю, награда найде кожного, тим більше, що... Це просто морально приємно. Прикметно, що анонімні джерела повідомляють і прізвище росіянина Гавріченко та його позивний Гавр. Дивовижний збіг обставин. Саме про пілота з таким позивним лише кілька тижнів тому Міністерство нападу Кремля презентувало черговий пропагандистський сюжет. Там, ну, на самом деле... Этой действительности не соответствует. Інформацію про пілота-перебіжчика п'ятому каналу підтвердив екс-заступник голови СБУ. А ще пояснив можливі причини такого кроку. В Російській Федерації військовий льотчик закінчував військове училище, не проходив службу від 5 до 10 років, мав якийсь нальот і звільнявся з військової служби. Виїжджав за кордон і переходив, ну, проходив певні курси і переходив в цивільну авіацію.
В зв'язку з тим, що відбуваються зараз військові дії на території України, для військових льотчиків ця можливість забезпечити собі нормальне існування і життя просто зникли. І брати в компанії російських, ну, льотчиків з російськими паспортами тепер це такий моветон, знаєте, і більша частина з них вже звільнена і змушена була повернутися в Росію. Тому маємо те, що маємо. Ніхто, ну, не всі готові виконувати злочинні накази і воювати проти України. Сработав на 100%. Я без всяких проблем вернувся на оперативний аеродром. І поки окремі окупанти знаходять у голові останні грамміськів і обирають запасне литовище в Лос-Анджелесі, а не на аеродромі Енгельс, ЗСУ й надалі продовжують методичну демілітаризацію росіян на нашій землі. Початок тижня і, ймовірно, новий рекорд зі знищення артилерійських систем за добу майже півсотні. Про рекорд зі свого боку повідомляє Міністерство цифрової трансформації. Кажуть, за тиждень армія дронів уразила рекордну кількість ворожої артилерії. Загалом 69 гармат і 17 САУ. А як мінусують російські танки спецпризначенці СБУ з підрозділу «Альфа»? Традиційно бадьоро. Із гарантованим вогником у фіналі. Олексій Пасак, «5 канал». Димон, оттуда все, нагору! А ну, давай! Є! Чи варто жити в очікуванні посилених ракетно-дронових атак, якщо вони і так уже почалися? Росія щоночі атакує Україну шахедами. Лише у вересні маємо антирекорд – понад 500 безпілотників камікадзе. Збито майже 80%, але дієвого магічного рецепту від повітряних атак немає. Будуть підбиті дрони, але вочевидь будуть і влучання. Що ж можна зробити? Про це говорять військові експерти. Ешелонована протиповітряна оборона – це єдине, що можна протиставити, плюс система оповіщення. Тобто потрібно, щоб наші військові завжди знали, де і коли йдуть ці дрони. На жаль, іншого, принаймні зараз, рецепту боротьби з дронами немає. Я думаю, що зараз є певні напрацювання, але для того, щоб вони запрацювали в повної міри, потрібен час, і я не думаю, що він у нас є, тому що вже осінь і дуже скоро почнеться, це такий сезон ракетно-дронових ударів, на жаль, Росії. Але і ЗСУ можуть завдати клопоту окупантам, а інколи у найбільш зухвалий спосіб. Російський так званий слідчий комітет публічно визнав, що торік, 30 квітня, два українські бомбардувальники Су-24 залетіли на 50 кілометрів у глиб ворожої території і атакували нафтобазу у Брянській області, після чого українська авіація безперешкодно повернулася на місце базування. Ага, вон. Ось вона воронка, на. Я говорю, он промазал. У 20 не залетел. Вот она воронка. Нюх себе. Ну, це весна 22-го року, коли росіяни взагалі не думали, що можуть отримати удар у відповідь. Тому все ППО було стягнуто на інші напрямки. Я думаю, що наші військові використали такий момент для нанесення цього удару. Насправді, ударів по Брянщину в той час було досить багато. Справді, за лічені дні до удару по цій нафтобазі невідомі безпілотники влучно атакували іншу нафтобазу на Брянщині. І ці пожежі на Росії не припиняться. І не лише у прямому розумінні цього слова. У ворога знову почало палати від останніх новин з України. Як повідомив міністр внутрішніх справ, легендарний командир Азову Денис Редіс Прокопенко став до бойової роботи. І поки надолужує втрачені місяці в російському полоні та подальше перебування під час екстракції на території Туреччини. Про це чільник МВС розповів інтерв'ю «Українській правді». Прокопенко відповідає за підготовку, і Прокопенко і очолював Азов.
І він вже повністю інтегрований у Ви бачите, ви його не можете побачити, тому що він займається забезпеченням, підготовкою особового складу. Тобто він зараз намагається війти в курс прав за цей час, поки його не було. Весь підрозділ себе проявляє ідеально, і успіхи на полі бою достатньо чутливі. Це від цієї про це говорять і військові. А ще військові розповідають про західну техніку, яка може вціліти після прямого вилучення ворожого ланцета. І щодень допомагає нищити окупантів, зокрема і на Лиманокуп'янському напрямку. Саме там позиції наших воїнів відвідав президент. Володимир Зеленський вручав нагороди, спілкувався з командуванням та особовим складом. А ще почув із перших уст, як бійці оцінюють німецькі леопарди та шведські бойові машини піхоти CV-90. Ну, це як іномарка, в неї іномарка. Якщо б не було тебе жигулів, то зрівняти нічим. Але якщо б тебе були жигулів, то туди. Машина гарна, прильоти видержала. Як тримають прильоти вже від ЗСУ російські окупанти? Не дуже. Це констатують сили спеціальних операцій. Повітряна розвідка ССО виявила 5 ворожих БМП, 2 вантажівки та польовий склад московитів. А далі налагоджена комунікація з українською артилерією і успішне влучання. Палала ворожа техніка на запорізькому напрямку. І, як зазначають усі експерти, відбулося це південніше Токмака за 30 кілометрів від лінії фронту, просто у російському тилу. Зауваження – тимчасовому російському тилу. Олексій Пасак, 5 канал. Крим знову буде українським. Нова ніч і новий десант бійців ГУР на Кримське узбережжя. У головному управлінні розвідки повідомили, що спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура висадилися на території тимчасово окупованого півострова і вступили у бій з ворогом. Гурмо здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним. Українські спецоперації часто схожі на голівудське кіно, але це реальне життя і бій завжди має реальні наслідки. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі ЗМІ повідомив, що під час жорсткого бою ворог втратив чимало особового складу, але є й втрати серед військових ГУР. Російські пропагандисти вже активно поширюють відео допиту чоловіка, якого вони представляють як полоненого на мисі Тарханкут бійця, а ще демонструють світлини, буцімто захоплених трофеїв, гідроцикла, зброї та прапора. Україна поверне своє. І всіх полонених та викрадених українців, і всі загарбані території. Командувач Таврійського угруповання військ ЗСУ напередодні, без зайвих деталей, повідомив про просування на південному напрямку. Варто зауважити, що минулого тижня Олександр Тарнавський обіцяв хороші новини з фронту, а вже тепер так само в режимі інформаційної тиші відвідав бойові бригади. Цитата: «Завдання визначені, просуваємося вперед». Генштаб так само утримується від розлогих пояснень. Повідомляють про успіхи ЗСУ західніше Роботиного, що на Запоріжжі, за 20 кілометрів від Токмака. А там у тимчасовому російському тилу вже відчутна паніка. Міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив, що загарбники вивозять заклади освіти, закривають магазини та так звані адмінустанови окупантів. Свої родини російські офіцери вивезли ще кілька тижнів тому. Цивільне населення, його виведення є таким знаком до того, що росіяни вони відчувають, що їхня лінія оборони далі може вже почати пролягати по місту Токмак. А для них втрата Токмака, навіть оточення нами Токмака, це фактично втрата дуже важливого логістичного центру, і далі можна буде прогнозувати про зміщення лінії фронту вже до Мелітополя. Після Токмака дуже велика частина їх фронту, вона просто буде змушена відійти через неможливість здійснення логістики. Не менш важливо руйнувати протиповітряну оборону ворога. І не лише на тимчасово окупованій території України, а й у самій тимчасовій
тимчасовій Російській Федерації. Джерела української правди в СБУ повідомили, що під час масованої дрон-атаки проти 4 жовтня у Білгородській області було уражено найновітніший комплекс російської ППО С-400 «Тріумф». У Службі безпеки наголосили, це вже другий «Тріумф», який СБУ поцілила менш ніж за один місяць. Попереднього разу С-400 підірвали під час нальоту безпілотників на Євпаторію 14 вересня. Росіянам стане гірше видно не лише українські ракети, дрони та авіацію. Окупанти почнуть гірше бачити і наших бійців спеціальних операцій чи замаскованих снайперів. Міністр цифрової трансформації представив український плащ-невидимку. Він блокує теплове випромінювання, тож уночі ворог просто не побачить у тепловізор українського захисника. Плащ важить лише 2,5 кілограми, не горить і має захист від мокрого снігу та дощу. Олексій Пасак, 5 канал. Час вимикати світло. Не треба чекати блекаутів в Україні. Краще влаштуємо їх просто зараз, на російській території. Московитам сумно, кажуть, у ніч проти 5 жовтня безпілотники атакували Курську область, після чого без світла опинилися зо півсотні населених пунктів. Волонтер та блогер Сергій Стерненко деталізує. Знеструмлення на електропідстанціях у Глушковому, Любімовці та Суджі зробила Служба безпеки України за допомогою невідомих дронів. І били ці безпілотники саме по тих об'єктах, які живлять російські війська. А гроші на ці дрони для СБУ раніше збирали спільно коштом усі небайдужі українці. І це вже 7-ма така атака, влаштована Службою безпеки. Тривожно у Курську не лише тоді, коли зникає світло. 72-й батальйон 101-ї бригади ТРО оприлюднив відео, як нищить військову техніку окупантів за допомогою FPV-дронів. Агенція Reuters уточнює, цей удар припав по російському прикордонному пункту Крупець, що на межі із Сумською областю. Дата запису невідома. Кілька днів тому ворожі пропагандисти заявляли, що ЗСУ обстрілювали Крупець, але буцімто усі снаряди не влучили в ціль. Що ж, відеофіксація з українського безпілотника – більш надійне джерело, ніж брехня московитів. Щоб остаточно і надовго зламати зуби агресору, потрібна зброя. І ризик блокування допомоги Україні від США – це серйозний виклик для американської політики. Про обов'язковість продовження підтримки говорить і президент США особисто, і представники Держдепу. А ще Джо Байден анонсує вкрай важливу промову, яка має витверзити прибічників вигаданого миру з Росією. Американський лідер наголосив, мав розмови з європейськими колегами, і з Канадою, і з Японією. It does worry me. But I know there are a majority of members of the House and Senate. Це справді непокоїть мене, але я знаю, що більшість членів Палати представників і Сенату, і обох партій, які заявили, що підтримують фінансування України. Незабаром я зроблю важливу промову з цього питання. Чому для Сполучених Штатів і наших союзників критично важливо, аби ми виконали свої зобов'язання? Я витратив 2,5 роки на створення коаліції, про які ніхто не думав, що вони можуть бути, і ці коаліції посилили нас у всіх сферах, не лише в тому, що стосується України. Ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб американська підтримка України була перервана. Навіть короткострокова зупинка може мати вирішальне значення на полі бою. І в Палаті представників, і в Сенаті є більшість, яка підтримує продовження допомоги і підтримки України. Це ще досі так. Нічого не змінилося, і Конгрес повинен дотримуватися зобов'язань, які він узяв перед народом України щодо боротьби з цією агресією. Що буде, якщо Україна опиниться з агресором наодинці? Ймовірність такого сценарію вкрай низька, але наші захисники розглядають усі варіанти. Дехто більш скептичний, дехто нагадує про інші країни, які допомагали і допомагають ЗСУ від перших днів великого протистояння. І кажуть, що підтримка від США досить критична, але невирішальна в цьому бою. То союзники у нас будуть завжди в будь-якому разі. Тому що всі розуміють, що Росія – це великий агресор, який загрожує зараз Україні, а потім хто його знає. Сьогодні ми, завтра ви. Краще допомагати нам сьогодні.
Ну, я навіть не можу спрогнозувати, що буде. Особисто я буду стояти до останнього. Це буде просто війна на виснаження вже. От вона і так, в принципі, є, а це вже буде конкретна така. Коли вже не буде ніяких поставок, ні зброї, ні тих самих боєприпасів, взагалі нічого, то це тоді будуть вафлі, звісно. Головне, щоб було боєкомплект, щоб був на прикладі з цієї БМ-21. Її вже вона років на 20 старша за мене, як мінімум. А є і 85-х років, є і 80-х, 72-го року є машини. Будемо ними працювати, і все-таки виходить, вона старенька, але вона палить так само добре. Важкіше, значно важкіше, але не буде іншого вибору, у нас немає попросту. Будемо працювати далі. Це буде затягуватись на більший час, але в кінці кінців буде перемога. Буде перемога і буде повернення в український Крим з українським стягом. Бійці ГУР зі спецпідрозділу «Артан» показали нові кадри висадки на Кримському узбережжі і запеклого бою з росіянами. Зауважили, що також десантувалися на Тендрівській та Кінбурнській косах, а після завершення бойового завдання на території українського півострова мали бій з ворожими катерами, які намагалися наздогнати наших розвідників. В «Артані» наголосили, це не перша така операція в Криму і, вочевидь, не остання. Олексій Пасак, «П'ятий канал». Не найкращий збіг обставин. Україна може залишитися без допомоги зі США. І саме в цей момент північно-корейська диктатура вирішує надати свою артилерію росіянам. Як повідомляє CBS News із посиланням на американських чиновників, Кім Чен Ын погодив передачу важких калібрів Москві. Утім, обсяг диктаторської підтримки невідомий. Так само невідомо, що отримує Пхеньян узамін. Але більш критичний момент для України – це ймовірність допомоги окупантами з Пекіну, наголошують військові експерти. Ну, направду, Китай має що казати. Тут треба вже бути дуже чесним. Якщо Китай, умовно, ще раз кажу, умовно, відважиться на таку масштабовану допомогу, яку США надають Україні, то нам буде непереліч. Це колосальний воєнно-промисловий уклад. Це, можна сказати, третя держава у світі за загалом бойовим потенціалом. Чи підуть на таку масштабовану допомогу китайці, на мій погляд, точно не зараз. Китайці зайняли вичікувальну позицію. Китай на 80% інтегрований в першу чергу в економічному сенсі, в євроатлантичний простір. Там їхня головна додана вартість і їхній головний ринок для товарів, як великої фабрики. І навіщо міняти 46 трильйонів ВВП євроатлантичного простору на 1,5 трильйона ВВП Російської Федерації? Ну, мені видається, є питання. Серйозні питання, що змінить в українському контрнаступі настання осінньо-зимової негоди. Військові експерти нагадують, Україна отримала від Заходу чимало нової колісної техніки. І коли земля достатньо промерзне, пересуватися нею буде цілком можливо. Але більш важливий момент – це постійний геноцид ворожої артилерії, який суттєво пришвидшить контрнаступ ЗСУ. Умовно, за 1,5 року ми в середньому винищили до 300 артилерійських установок, то із травня місяця більше 500, а у вересні поставили абсолютний рекорд 947, і це буде наростати. Чому це важливо? Бо саме артилерія перешкоджає швидкому руху техніки. Чим далі ми відсунемо їхні артилерійські рубежі, і чим більше винищимо такої артилерії, тим більше наші шанси дорогами рухатись. Щоб заблокувати контрнаступ на півдні країни, росіяни продовжують укріплюватися довкола Токмака на Запоріжжі. Про це повідомляє британська розвідка. І хоча з окупованого міста вже не лише вивозять російські родини, а й евакуйовують техніку та склади БК, говорити про так званий жест доброї волі не варто. Ворог почав вивозити з Токмака якісь свої склади боєприпасів і якусь свою військову техніку більше в глибокий тил перевозити її.
Про що це говорить? Це говорить про те, що ворог чітко відчуває небезпеку знаходження в Токмаку, знаходження в Молочанську. Але це точно не говорить про те, що ворог сьогодні покидає Токмак-Молочанськ і про те, що ворог збирається відступати із Токмаку, із Молочанську. Про ситуацію на Запорізькому фронті П'ятому каналу розповідають і бійці, які тримають цю частину передової. Працює арта з обох сторін, тут стрілецькі бої. Наші тиснуть, давлять на ворога, протискаючи його. Але й ворог входить в контратаки і артою своєю молотить просто без перестанку. Як і по нам, так і по цивільним громадам. От така інтенсивність зростає одразу після того, як вони втрачають певні позиції. І вони відпають навіть у своїх там зведеннях і просто аналізуючи навіть карту, можна побачити, що в Запорізькій області вони втратили найбільше від початку активних бойових дій з літа. І ще про приємне. Ворог знову втрачає свою авіацію від власного ППО. Лише наприкінці вересня загарбники приземлили найновітніший російський бойовий літак Су-35 біля Токмака. А тепер поцілили такий самий винищувач, але вже неподалік Маріуполя. Влучність російських обслуг протиповітряної оборони вкотре оцінили їхні військові пропагандисти. Ворог не раз скавулив у своїх зведеннях про шкоду, яку завдають йому касетні боєприпаси ЗСУ. А тепер наші бійці розкрили таємницю, який насправді вигляд має ця страхітлива західна зброя. Олексій Пасак, П'ятий канал. Є рух уперед і є зростання втрат у росіян. Командувач військ Таврійського напрямку повідомив про просування північніше Копанів та Новопрокопівки, що на Запоріжжі. Олександр Тарнавський наголосив, що за добу на підконтрольній йому ділянці фронту остаточну демілітаризацію пройшли майже 3,5 сотні окупантів. І це більше, ніж половина від загальних втрат ворога. Зауважу, що напередодні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомляв про спільну роботу з начальником Генштабу в тих угрупованнях військ, які проводять оборонні та наступальні операції. Загрози проаналізували, подальші кроки визначили. І, вочевидь, ці кроки правильні. Про ситуацію в напрямку Токмака і стратегію окупантів П'ятому каналу деталізують військові оглядачі. Ну там не те, що не спокійно, там більше ніж спокійно, скажімо так, на цьому напрямку. Там ідуть бої дуже великі, зустрічні бої, відбувається тактичне просування Збройних сил України в напрямку Токмака і в напрямку Вербового, і в обхід Новопрокопівки намагаємося просуватися для того, щоб звільнити за населений пункт, який дуже важливий якраз на шляху до Токмака. Чудово розумію, що очевидно просування не вдається зупинити, треба вигравати час. Для чого вигравати час? Цілком можливо, що для того, щоб дочекатися погіршення погодних умов. Можливо, вони хочуть виграти час для того, щоб накопичити сили. Можливо, для того, щоб перейти в контрнаступ, або на цьому напрямку, або десь ще на інших напрямках, на інших для фронту. Не дати жодного шансу для окупантів, які можуть ризикнути піти в наступи з боку Білорусі. Там саме розпочався черговий етап перевірки бойової готовності Збройних сил білоруської диктатури. В українському командуванні наголосили, що готові до будь-яких сценаріїв. На відповідних напрямках підсилюємо пильність наших прикордонних нарядів та утримуємо у готовності до адекватного реагування необхідні сили та засоби, які станом на зараз достатньо для виконання цих завдань. У разі зростання військової загрози Генеральний штаб додає додаткові сили та засоби. Ці правила воєнної науки працюють. Рухаємося далі. Такого ж руху вперед, як і від ЗСУ, всі українці очікують від Німеччини. Вже кілька місяців західні ЗМІ та посадовці говорять про наближення моменту передачі німецьких крилатих ракет «Таурус». Але й досі британський «Сторм Шедоу» та французький «Скальп» почуваються самотньо під крилами українських винищувачів. На тлі занепокоєння союзників щодо подальшої підтримки
підтримки України, німецький президент був із візитом у США. За підсумками розмови з Байденом запевнив, обидві країни посилюватимуть захист України аж до її перемоги. Але про передачу ракет – жодного натяку. Deutschland und die USA sind heute Freunde, Partner. Сьогодні Німеччина і Сполучені Штати є друзями, партнерами і союзниками. Разом ми твердо стоїмо на боці України від самого початку жорстокої російської агресії. США є найбільшою у світі, а Німеччина – другою за обсягом підтримки, наданої Україні. Спочатку війни Німеччина ухвалила далекосяжні рішення про допомогу. Рішення, які були непростими для країни з нашою історією, особливо щодо поставок зброї. Але люди в Україні знають, те, що Німеччина пообіцяла, буде виконано. Під час промови президент Байден знову запевнив мене, що ми можемо покладатися на Сполучені Штати. Саме тому для нас із президентом Байденом було важливо разом послати цей сигнал. Ми продовжимо підтримувати Україну в її боротьбі за свою країну, свободу і демократію. Боротьба за демократію лише добрим словом дає куди менше, ніж боротьба добрим словом та новітньою військовою технікою. І це вкотре доводять в СБУ. Співробітники Запорізького управління Служби безпеки виявили розташування російської важкої вогнеметної системи «Санцепьок». Вчасно передані навідникам «Хаймарс» координати роблять справжні дива, а екіпаж «Санцепьоку» разом із технікою раптово для себе печеться на пекельному жовтневому сонці українського півдня. Горить не лише ворожа зброя, а й керманич усіх російських окупантів. Бункерний карлик, який 7 жовтня, на жаль, відсвяткував свій черговий день народження. Портрет Путіна залюбки палять українці, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. У Русі опору «Жовта стрічка» кажуть про учасників святкового фаєр-шоу з Бердянська, Луганська та Мелітополя. Поки що горить лише путінський портрет. Але це поки що. Олексій Пасак, 5 канал.